Можливе і неможливе нині роблять наші захисники на Східному фронті. Ще від учора окупанти намагаються просуватися в напрямку Куп'янська. За словами командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-полковника Олександра Сирського, росіяни штурмують одразу декілька секторів. Загалом Куп'янсько-Лиманський напрямок серед найскладніших ділянок фронту. Генштаб щодня звітує про важкі бої неподалік міста. Росіяни намагаються відбити стратегічний логістичний вузол. Ще влітку кидали туди на штурми загони в'язнів та спецпризначенців. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з тими, хто витримав навалу ворога, бійцями Нацгвардії. Тарас згадує один з боїв на Лиманському напрямку, коли його групі вдалося повернути втрачені позиції. Противник здійснив штурмові дії наших позицій і зумів вибити наших військовослужбовців з них. Потіснити ворога нацгвардійці змогли за вогневої підтримки артилеристів. Ми зуміли зайти на позицію, звідки почали ввести стрілецький бій із противником на сусідній позиції. При підтримці наших артилерійських засобів ми зуміли вибити противника із іншої, з другої позиції та зайняти її. Результат залежить від злагодженої роботи сусідніх підрозділів. До прикладу, дії штурмовиків, розповідає боєць позивним «Фізрук», коректують кермувальники безпілотників. Наші дві групи підходили. Ми бачили фактично кожен рух противника. Штурмові групи, кожен боєць орієнтувався, де знаходиться, де переховується противник. Коли він був зосереджений на південному напрямку, де заходили наші штурмові групи, в цей час меншу увагу зосереджував на західному, там, де заходили наші колеги з 95-ї десантно-штурмової бригади. На Лиманському напрямку окупанти кидали на штурм загони в'язнів. Услід за гарматним м'ясом йшли спецпризначенці. У них така тактика, що вони спереді баранів пускають, щоб бика нести, щоб ми їх там приложили. А ззаді йдуть на собі, просто більше боєкомплекту не понесете. Використають як несуть бика, прикривається ним. Він може залягти за ним, перевернути його. Стріляти, забрати в нього бика і продвигатись далі. Такі атаки іноді тривали годинами. Починалося це як в 3-й годині ночі. І бої могли длитися до вечора самого, до 12-ї години ночі. Могли сутку тривати, могли дві тривати. Їх дуже багато. Дуже. Вони та й безкінчальні. Ворог нещадно гатив по наших позиціях з важкої артилерії, з авіації. А найнесподіванішими є завжди постріли з танку, вважає нацгвардієць Шавкет. Останній раз, як вони там бомбили, все успокоїлося, сів перекурити. Добре, що між мішками. З однієї сторони мішок, з другої. Як будто боженька мене так посадив. Прикурив сигаретом. Подумав, що все пройшло. Як бомбануло, дивилися, нема сигарети, каски нема. Чись подивився на кросовки, чи хоч кросовки осталися. Страшно, коли танк виходить. Не чути, коли він стріляє, чути такий приход. А там такий приход, що тобі мозги повністю виносить. Якщо каску зносить, то представте, що робиться в голові і в ушах. Щоденно росіяни кидали у бій нові підрозділи, намагаючись знайти слабкі місця в обороні українських бійців. Не економили ні техніки, ні людей. Вони прощупували територію, де можна найлегше прорвати наші тайбійці. І вони так прощупували один день, другий день, потім третій день, четвертий. І поступово-поступово вони пробували просуватися, але ми разом з побратимами тримали до кінця і вистояли ці всі бої. А окопи наших захисників ставали для росіян братськими могилами. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».